От дурненький, я ж тебе ледь не ужалив. Щелепа, що ти мені наробив? Дядечко Журавель, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. Дивись і вчись.
Що? Що? Чого? Та це я. Я Горобець. Який Горобець? Не бачу. Ти тут чого? Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Не ти краще мечей ловити, та швидше, а то я голодна. Як же я буду мишей ловити? Хіба це комахи? Дурнішого птаха в житті не бачив. Шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, на дорозі не валяється. Працюй, і він сам до тебе прийде. Прошу, заходьте в гості.